Станом на 26 квітня 2021 року в Одеській області зареєстровано 131 509 випадків коронавірусної хвороби, підтверджений методом ПЛР. Ситуація по Одесі. У місті зареєстровано 61 740 випадків коронавірусної хвороби. Всього одужавших від коронавірусної хвороби зареєстровано 46 792 особи. Відсоток одужання в місті на сьогодні становить 75,8%, по Україні 77,8%. 12 987 пацієнтів з COVID-19 із числа жителів міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції. Проводиться регулярне контрольне тестування всіх пацієнтів. Всього летальних випадків за період пандемії по області 2416. Летальних випадків по установам, розташованим у місті Одесі, 1321 випадок. Кількість госпіталізацій за останній тиждень зменшилась на 10% і складає біля 530 випадків. В той же час кількість виписок переведень за останній тиждень залишилась на рівні попередніх тижнів і складає більше 550 випадків. Оперативна інформація про жителів області, які перебувають в лікарнях міста Одеси за тиждень з 19 квітня по 25, всього 35 осіб. Звіт по різним методикам діагностування COVID-19 наступне. Тести ІФА 58521, із них імуноглобуліни М 37232, позитивних 3076, імуноглобуліни G 21289, позитивних результатів 4232. ПЛР-тести 44911, швидких тестів на антиген понад 26 тисяч. Продовжують роботу мобільної бригади невідкладної допомоги для проведення ПЛР-діагностики пацієнтам, які перебувають на амбулаторному лікуванні і самоізоляції. Бригадами за весь період проведено 19 595 тестувань на COVID-19, за останній тиждень 377. Інформація по амбулаторному спостереженню за хворими на COVID. Так, за весь період епідемії центрами проліковано 23 873 хворих на пневмонію. На теперішній час в центрах лікується 1235 хворих на пневмонію. Центрами первинної медико-санітарної допомоги ведеться також спостереження за контактними особами. Так, за весь період епідемії сімейні лікарі спостерігали 45 850 контактних осіб. Закінчили термін самоізоляції 40 998 осіб, в тому числі за останній тиждень закінчили спостереження 1900 осіб. Закінчені роботи з підключення точок до кисневої станції на Троїцькій 37, міська лікарня 5. Збільшена кількість точок на 69, всього 110. Забезпечено киснем 73,3 ліжкового фонду з прямим киснем. Тривають роботи з налагодження системи, які триватимуть 2 доби. ПЛР-лабораторія міської клінічної інфекційної лікарні. За останній тиждень 241 дослідження, за весь період з початку роботи 1125 досліджень. Інформація стосовно вакцинації. Станом на 26.04.2001 року по місті Одесі з 25.02 вакциновано 8031 особа. З них 1028 працівників закладів охорони здоров'я комунальної власності міста Одеси, 2584 працівників закладів охорони здоров'я різних форм власності, 2190 соціальних працівників, вчителів, військових, поліцейських, а також 1053 громадських діяча та інших фізичних осіб. Вакциновано вакциною CoronaVac 263 особи, вакциновано Pfizer 463 особи. В п'ятницю 23 квітня в Україну прибула друга партія вакцини від коронавірусу AstraZeneca про виробництво Південної Кореї. В рамках глобальної ініціативи COVAX країна отримала 376 тисяч доз препаратів.
Третью партию в Украину доставили ЮНІСЕФ і ВОЗ. Її використовують для вакцинації пріоритетних груп людей в віці 65 років і тих, хто повинен отримати другу дозу вакцини AstraZeneca, відповідно до певних інтервалів між першим і другим ін'єкціями. Санаторії міста Одеси готуються до приймання хворих з постковідним синдромом. Фахівці відзначають, що надання медичної допомоги пацієнтам, які перенесли гостру респіраторну хворобу COVID-19, не менш важливим питання, ніж лікування самої коронавірусної інфекції. Клінічним протоколом лікування хвороби визначено так званий постковідний синдром, який розвивається практично у всіх пацієнтів, які перенесли COVID-19 і проявляється дуже різноманітною симптоматикою. У зв'язку з край варіабельною симптоматикою перебігу хвороби після стаціонарного лікування вимагає комплексного підходу, який включає в себе медикаментозну, медико-психологічну допомогу та реабілітаційну службу. 19 квітня 2021 року одеський міський голова Геннадій Труханов спільно з головою ОДА Сергієм Гріневецьким відвідали клінічний санаторій імені Горького, де виділено 150 ліжок для реабілітації пацієнтів з наслідком коронавірусної інфекції. Як зазначив Геннадій Труханов, одеські санаторії вже готові підключитися до реабілітації одеситів. Це оптимальне рішення для надання допомоги хворим з COVID-19. Після виходу зі стаціонару, тому необхідно в найкратші терміни вирішити питання фінансування цих установ Національної служби здоров'я України. Але на даний час виконання реабілітаційних заходів можливо виключно за счет застрахованих осіб. Лише в реабілітаційних відділеннях санаторно-курортних закладів за рахунок коштів Фонду соціального страхування України, згідно постанови фонду номер 39 від 2017 року. Так як зазначив Геннадій Леонідович, Одеська область вийшла з червоної зони карантину. Тепер область жовтої зони. Таке рішення прийнято за результатами засідання Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В Одеській області ввели жовтий рівень карантину. У регіони буде значно ослаблено карантину, але обмеження все ж залишається. Дякую за увагу.